Всім доброго ранку, з вами Оксана. Запрошую вас сьогодні на наше нове заняття. Сьогодні буде більш ознайомче заняття, але я дуже хочу, щоб ви спробували практику, яка називається гімнастика живота. Так само вона відома як вакуум, пульсації, помпаж. Назв багато в інтернеті ви можете знайти. Але насправді ця техніка прийшла із йоги і просто зараз стала дуже сильно популярною. Це те, з чого починається мій ранок. От, наприклад, як зараз я сходила в душ, вийшла, випила водички і от зараз приступаю до гімнастики живота. Тому мені дуже хочеться поділитися з вами цією практикою, щоб ваш ранок теж починався корисно, максимально ефективно. І сьогодні оці ознайомчі вправи будуть для того, щоб ви спробували разок, відчули результат і закохалися в цю практику, тому що вона неймовірно проста і максимально корисна. Перед цією практикою рекомендую вам випити стакан, а ще краще два стакани теплої води. Не п'ємо чай, не п'ємо каву, нічого не їмо, виконується ця практика наче. Звичайно, є ряд протипоказань, їх, будь ласка, прочитайте на сайті, залишу посилання або ось тут вверху, або під відео. Прийдіться, подивіться, обов'язково будьте уважні, коли не можна і кому не можна виконувати цю практику. В основному практика підходить всім, абсолютно всім. Вона покращить ваше настрій, травлення, імунітет, стан живота. Це вже як побічний ефект, ви будете просто мати гарний, плоский і підтягнутий живіт. Тож, давайте приступати. Будемо сьогодні освоювати з вами вакуум пульсації в положенні стоячи. Ось, от, наприклад, на кухні я стою, та прокинулась, попила водичку. Поки мене там десь я можу готувати сніданок, я можу зробити собі от декілька вакуум, декілька пульсацій. Вихідне положення, ноги на ширині тазу. Ми будемо спиратися з вами в вище колін. Спину не округляючи, виводите, трошки нахиляючись під кутом 45 градусів. Не задираємо плечі, плечі будуть вниз, вільна шия. І от в цьому положенні ми будемо підтягувати живіт, пупок тягнути до хребта, ребра розштовхувати в сторону. Невеличка опора в ноги, яка допоможе нам зробити наш вакуум ще глибше. Ми починаємо. Завжди ми вакуум робимо на видиху і на паузі після видиху. Теж в принципі, є варіанти, коли можна це зробити і на вдиху, але якщо ми хочемо зробити це максимально глибоко і ефективно, то краще робити на видиху. Ми робимо глибокий вдих, потім робимо видих, впираємося руками собі в коліна, і після цього підтягуємо живіт, легенько тиснемо руками, ребра розштовхуємо в сторону. Я не можу говорити під час того, як я роблю, тому зараз все проговорю, покажу і ще раз, можливо, проговорю. Значить, головне, ми зробили вдих, після цього зробили видих, вперлися руками собі в ноги, опустилися спина 45 градусів, після цього ми на затримці починаємо підтягувати пупок до хребта, ребра розштовхувати в сторону і підборіддя опускаємо обов'язково вниз, для того, щоб ми закрили голосову щілину. Показуємо, вдих. І тримаємо цей вакуум якомога довше. Бажано хоча б секундочок 10. Не зупиняємося. От, наприклад, ви помітили, я підтягнула живіт, і впродовж цих наступних 10 секунд я постійно продовжувала розштовхувати ребра в сторону, а пупок підтягувати ще глибше. Давайте ще раз покажу. Так само важливим є моментом, як ви виходите з цього вакууму. Нам поступово потрібно відпустити спочатку живіт, потім лише піднятися і в кінці відпустити підборіддя, для того, щоб у нас не було зривного вдиху. Показую ще раз, вдих, видих вниз. І тільки ось тут вверху, помаленьку відпускаючи підборіддя, я вдихаю. Тут нам між проходами вакуум обов'язково треба зробити паузу, відновити дихання, відновити серцебиття. От цей час, коли ви можете там щось собі салат нарізати, щось робити ще по кухні, відпочивати.
Або можете просто легенько похитуючи рухи, можна трошки плечові оберти зробити, трошки розслабитися. І давайте ще третій раз зробимо. Давайте цей третій раз разом зробимо. Робимо вдих. З видихом так само можна видихати через Х. Ще глибше видихнемо і ще глибше зможемо підтягнути живіт до хребта. Пам'ятаємо, при виході обов'язково спочатку відпустити живіт, потім або під час підйому починати вдихати, або ще краще піднялися і в кінці, відпускаючи підборіддя, м'яко, плавно вдихаємо. Та, тобто це ми з вами зробили, ознайомчо, вакуум. Наступне це є пульсації, помпаж, не знаю, як там ще він в народі називається. По факту ми будемо підтягувати живіт, те, що ми вже тільки що з вами навчились робити, і після цього ми будемо його розслабляти і вивалювати вниз. Все те саме ми зробимо вдих, на видих опустимося вниз, підтягнемо живіт, підтягнемо підборіддя і почнемо розслабляти живіт, підтягувати живіт, розслабляти живіт, підтягувати. Все це на затримці після видиху. Зверніть увагу, ми не дихаємо під час того, як робимо помпаж. І скільки встигнемо зробити на цій паузі, стільки зробимо. На початок це може бути навіть 3 рази, і це вже добре. В майбутньому ми можемо дійти 30-40, там в середньому в мене займається 40-45 разів, та на одній паузі я можу зробити. Давайте покажу разочок, не лякайтеся, нічого страшного немає, нічого складного немає, просто головне знати техніку і послідовність кроків, як все правильно, що за чим робити. Вдих. Повний видих, опустились вниз, можна через Х. Я дуже багато проходів не буду робити, щоб не займати час, але принцип ви зрозуміли. Ми підтягнули пупок спочатку до хребта, після цього повністю розслабили, вивели живіт, нічого не контролюємо, нічого не напружуємо. Основна помилка часто зустрічається, це те, що коли ви розслабляєте живіт, насправді не розслабляєте його, а виштовхуєте його і напружуєте ось цей от прямий м'яз живота. Не потрібно цього робити, тобто дозвольте собі просто його от максимально вивалити. Показую ще раз і так само пам'ятаю. Вихід так само важливий. Ми спочатку розслабили живіт, потім помаленьку виходимо, в кінці вже вдихаємо. Давайте ще раз покажу. Вдих, видих вниз. І ось тут вверху вдихаємо. Мінімальна кількість проходів зранку, яку я роблю, яку я рекомендую робити, це є 3 вакууми і 3 пульсації. Спочатку починайте освоювати пульсацію хоча б 3-5 разів. Дійдіть до того, щоб зробити 10 пульсацій на одній затримці. І цього буде вам вже на початках достатньо. З часом, з роками ви будете помалесенько збільшувати кількість проходів. Коробчик прилетів. З часом ви будете збільшувати кількість проходів, тіло буде розвиватися і вам захочеться прям самим робити більше і глибше робити. Закінчити можна цю техніку, я люблю робити масажем з сухою щіткою, тільки теж зверніть увагу про те, як правильно робити. Ми по діагоналі спочатку від ребер ведемо до пупка такими рухами, потім вже на лінії пупка ми ведемо до лобкової кісточки. То ми зробимо з вами гарну лінію живота і гарний лімфовідтік. Ми порухали все, що там лежало у вас вночі, можливо, ви десь там наїлись, переїли, і нам потрібно запустити наш кишківник. І вакуум, пульсація, водичка, суха щітка – це найкращий набір, що ви можете зробити для вас зранку, для того, щоб ваше тіло, ваша шкіра, ваше травлення, ваш настрій був сьогодні просто на найвищому рівні. Значить, зверху по діагоналі до пупка, потім по діагоналі до лобкової кісточки. Такими рухами зверху вниз спустилися і зверху вниз
декілька проходів можна зробити. Після цього переходимо на другу сторону, те саме, зверху вниз, зверху вниз і зверху вниз. І закінчуємо декілька кіл, ми малюємо, починаючи від пупка, лише за годинниковою стрілкою, зверніть увагу, тут працюємо тільки в цьому напрямку, ми малюємо, збільшуючи коло. Пупок, намалювали коло, наступне більше, більше, більше і більше. Потім знову вернулися з пупка, поїхали більше, ще більше, ще більше і максимально велике. Так само можна порухати ось тут, якщо вас цікавить область низу живота, тобто найбільш ваша зона, яку ви би хотіли там забрати з неї зайві сантиметри, масажуємо більш активніше, хочемо більше вузьку талію, працюємо більше тут, хочемо низ живота, більше малюємо кола. В принципі, в комплексі краще зробити і ці вправи. Щіточку обов'язково використовуйте. На сьогодні в нас все. Дуже стисло мені хотілося і коротко лише познайомити вас з цією практикою. Теорії там дуже багато, там ще різні варіанти є, різні позиції, в яких ви можете робити гімнастику живота, як поєднувати правильно з диханням. Ще більш детально я розбираю це на моєму курсі, який ви можете зайти на сайт. Там є 6 занять по 30-45 хвилин, де я детально прямо все-все-все розказую. Сьогодні хочеться більш стисло зробити, ознайомити вас і продемонструвати, як виглядає вакуум, пульсація, щоб ви не лякалися цих технік. Будь ласка, переходьте на сайт, подивіться, там є окремо практичний, теоретичний курс. Так само там є поєднання різних масажних технік, як промасажувати. Саме масаж живота, лімфодренажний масаж. Прям просто я обожнюю цей курс, цей один з найпопулярніших, найулюбленіших моїх. Я проводила його і в потоці онлайн, і вживу людей, і на індивідуальних заняттях даю постійно ці практики і навчаю учнів. Вже понад сотня учнів прийшли через курс. Я щиро бажаю вам освоїти цю техніку, вивчити, навчитися робити її правильно і починати ранок саме із гімнастики живота. Для того, щоб день проходив легко, натхненно, для того, щоб травлення в нас з легкістю відбувалося і ми не думали про те, що в нас болить живіт, або ми днями вже не можемо сходити в туалет. Тому це все робота гарної гімнастики живота. Переходьте, збережіть, робіть зранку щодня 3 проходи вакуум пульсація. До зустрічі з вами на наступному відео. Не забудьте поставити сердечко під цим відео. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть. І не забудьте підписатися. Дякую всім-всім-всім вам за підтримку і за ваші всі приємні коментарі. Я всі читаю і відповідаю особисто. Гарного дня, па-па!